Матері та батьку 16-річного Миколи Харківського, якого судитимуть за смертельну ДТП на проспекті Гагаріна, повідомили про підозру. Стаття – злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною, що спричинило тяжкі наслідки. Санкція – обмеження або позбавлення волі на строк від 2 до 5 років, інформують в облпрокуратурі. Слідчі встановили, у листопаді 2019 року Микола влаштував стрілянину із пневматичного пістолету в одному з харківських супермаркетів. Ухвалою суду хлопця передали під нагляд матері до досягнення повноліття. Проте вона виїжджала за кордон та залишила сина без нагляду. У жовтні минулого року на проспекті Гагаріна Микола за кермом «Інфініті» спричинив ДТП, у якій загинув 58-річний водій «Шевроле». Троє пасажирів «Інфініті» отримали травми. У осіб підозрюваних є дві малолітні дитини, які знаходяться на їх утриманні. Тому ми розуміємо, що якийсь суворий запобіжний захід обрати в цій ситуації ми не зможемо. Та й необхідності наразі ми не вбачаємо, оскільки, я повторюсь, особи контактують зі слідством, співпрацюють, надають всі необхідні документи та свідчення. Якщо ситуація буде змінюватися, якщо особи змінять свою позицію щодо співпраці з правоохоронними органами, ми зможемо вже розглядати можливість обрання запобіжного заходу з вже зазначеними конкретними ризиками.